Спочатку була порцеляна Ваймар. Потім я зацікавилася її історією. Далі мені стало цікаво подивитись, де саме її виробляли. Отак ми з Алексом потрапили у місто Ваймер. Якщо я б робила відео про це місто, я б сказала так: маленьке місто велика історія. Саме з нього почалася наша любов до Тюрінгії. Всім привіт! Ви на каналі Антік Ботік. Мене звати Валерія. Пропоную сьогодні трохи прогулятись вуличками Ваймар та насолодитись красивою порцеляною цієї мануфактури, та не тільки. Порцеляну з цього відео можна буде придбати. Готель у місті Ваймар під час літніх канікул знайшли з трудом. Я тоді думала, хто їде в це невеличке місто? Виявилось, що туристів у місті завжди багато, це місце знакової історії Німеччини. Уявіть собі містечко з чудовою архітектурою, одна бібліотека герцогіні Ганне Малії чого коштує. А тепер уявіть, як по цим вулицям ходили Йоган Вольфганг фон Гьте та Фрідріх Шілер. Йоганн Себастіан Бах, Франц Ліст та Річард Вагнер, Артур Шопенгауер та Фрідріх Ніцше. Тепер не дивно, що німців сюди тягне як магнітом. Один з героїв Томаса Манна у книзі Лотте Ін Вайма сказав: у нас у Ваймері немає великих відстаней. Наша велич в іншому, у духовному. Із 1998 року. Класичний ваймар внесено до списку світової культурної спадщини ЮНЕСКО. Ви запитаєте, до чого ж тут порцеляна? Якщо людина має витончений смак та гроші, вона оточує себе найкращими людьми та найкращими речами. Основний поштовх для розквіту міста ваймар надала гарцогиня Ганна Амалі. Звідки в неї вишуканий смак. А вона рідна племінниця Фрідиха Великого. Того самого, що побудував палац Сан-Сусі та заснував порцелянову мануфактуру КПМ. Тож на порцеляні герцогиня зналася добре. У самому Ваймері порцеляну не виробляли. Мануфактуру відкрили у невеличкому містечку Бланкенхайн, що розташовано неподалік. Та саме Ваймерською ця порцеляна стала називатись тільки після 1948 року, коли націоналізували мануфактуру. Хоча кажуть, що ще Карсенс, який володів мануфактуру з 1918 по 1948 роки, зареєстрував марку Ваймер порцелян ще у 1928 році. До речі, саме він додав корону та лавровий вінок до гербу Ваймерських герцогів на клеймі порцеляни. Сьогодні будемо з вами насолоджуватись витонченою порцеляною. Ваймерською та не тільки. Перевагу надала білому кольору та золоту. Давайте почнемо з 100% класики цієї мануфактури серії Катеріна, яка, до речі, була однією з найпопулярніших на пострадянському просторі. Подивіться на чайник. Ці пишні форми не можна не впізнати. Дуже схожі на Катерину II. У неї з ваймерськими герцогами були сімейні стосунки. А чашки, якщо перевернути їх догори ногами, нагадують спідниці плаття у стилі бароко, так популярного у той час. Завужна талія, широкі спідниці. Це добре відчувається, правда? У цьому сервізі є ще одна відсилка до історії Ваймеру це золоті троянди. Троянди супроводжували Гьоте протягом усього життя, його садовий будинок. Був до самого даху вкритий цими квітами, але троянди для Йоти були не просто прикрасою, а вісником кохання. Роками перші троянди з його саду належали його коханій Шарлоті Фонштайн. Він їй писав мене den Tag an, schicke ihr eine schöne Rose und Wünsche. That's my nag immer so shin for müg as diesel bloom all seat. Сподіваюсь побачити моє кохання зі мною сьогодні. Починаючи день, посилаю їй гарну троянду і бажаю, щоб моя любов завжди здавалася їй такою прекрасною, як виглядає ця квітка. Тепер, коли ви будете милуватись трояндами на порцеляні «Ваймар», вони вам будуть нагадувати про Йоте та його кохання. Цей сет також має троянди, але це вже інша серія. Якщо в попередньому випадку був сервіс на 6 персон, то тут мені дістались тільки чайник, молочник та цукорниця. Але які гарні. Німці з французами воювали на протязі всієї історії. Але кажуть, що німці тайні французомани, і вони дуже захоплюються і захоплювалися французькою модою та культурою. Тож не дивно, що з'явилася серія Жозефіна з відсилкою до дружини Наполеона. Дивіться, декор на ніжках нагадує французькі лілії, а форма предметів дуже схожа на модні у той час плаття завищеною талією. Ця серія неймовірно популярна, бо і закручені плавні форми і невеличкі ніжки надають це до елегантності та витонченості. Як я вже казала, саме Карстенс, якому мануфактура належала з 1918 по 1948 роки, додав корону та лавровий вінок до гербу ваймерських герцогів на клеймі порцеляни. За деякими джерелами, це сталося у 1924 році. Сам герб герцогів Ваймарських на порцеляні стали використовуватись з 1887 року. На цьому сеті клеймо ще без лаврового вінка та корони, але з гербом. Тож можемо пропустити, що цей сет був створений між 1887 та 1924 роками. Я думаю все ж, що це не 19, а ХХ століття. Але навіть у цьому випадку сету 100 років або більше. У старовинних сетах Ваймар дуже тонка порцеляна. Це гарно видно, якщо подивитись крізь чашечку на світло. Форма цього сету мені теж дуже до вподоби. Лотос нагадують Віяння стилю Арнова, популярного наприкінці 19-го та на початку ХХ століття. В цьому сеті ще відчувається. В мене є сет на 6 персон, який складається з високого чайника, цукорниці, шестеріо та блюда. Є молочник, який трохи молодший за весь сет. Є ще одне блюдо, 5 пар та заварочний чайник. В закріпленому повідомленні залишу ціни на сети з цього відео. Можете писати мені тут або в інстаграм чи телеграм. Якщо порцеляна з цього відео вам подобається, не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Мені подобається, що коли йде мова про білу порцеляну, часто приділяють велику увагу вишуканості форм і цей сет не виключення. Мені здається, що він був створений для гарячого шоколаду. На це натякає форма чайника. Але каву чи чай з нього теж приємно буде випити. Чайник та цукорниця просто красунчики. Така форма дуже рідко трапляється, на жаль, бо вона дає естетичну насолоду. Форма чашок теж дуже гарна. За зовнішнім видом можна подумати, що сет старовинний. Але за клеймом це 70-80 ті роки минулого століття. Цей сет на 6 персон. Хотіла б нагадати, щоб ви не забували підписуватись на канал, ставити вподобайку, якщо відео подобається, та залишити коментар. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Вишуканість та елегантність. Хіба не такі слова припадають на думку, коли милуєшся цим сетом? Ця неймовірно красива порцеляна – робота митців мануфактури Königlich Privilegierte Порцелян мануфактур Тетау. Серія іфігенія. Вона високо цінується за довершеність форм та за їх витонченість. Сьогодні можу запропонувати це сет для кави для двох. Вміст чашок не дуже великі 90 мл. Вони легенькі. На них приємно і дивитись, і у руках тримати. Розмірковувала, чи підійде цей сет тететет -тет як подарунок на весілля, і вирішила, що ні, бо чашки такі тендітні та невеликі, що в чоловічих руках просто загубляться, а от для бесіди з подругою саме те. А цей сет, як подарунок на весілля, підійде. Він красивий та рідкісний. Створили його на мануфактурі Фюрстенберг. Ви знаєте, я весь час полюю на цю форму. Вона дуже красива, навіть біла. Але якщо у вас є знайомий майстер розпису порцеляни, я дуже раджу придбати цей сет, бо він був створений для розпису. І у місця з медальйонами квіти так і просяться. Більше, звичайно, хочеться розпис на китайську тему у стилі Майсен або сцени у гавані, але і квіти будуть дуже гарно виглядати. Ви ж знаєте, у мене такий один сет є. Сама цікава деталь тут молочник. Обличчя настільки добре пропрацьовано, що навіть без додаткових фарб воно виразне. Форма цього чайного сета не така вишукана, як у попередніх, але тут вся краса у декорі. Цей сет створили на німецькій мануфактурі Шенвальд у 20-30 х роках минулого століття. Декор зроблений у китайському стилі. Ви знаєте, що був певний час, коли стосовно порцеляни цінувалась фраза. Це зроблено в Китаї. Спочатку порцеляну привозили тільки зі Сходу, і коли її почали виробляти в Європі, то робили це на китайський манер. Потім, звичайно, з'явились інші декори. Але ще на початку минулого століття декор у китайському стилі був дуже популярний. До того ж він тут непростий. Золото нанесли достатньо товстим шаром, а на нього чорно-білий малюнок. Завдяки цьому золото неймовірно грає на світлі, перехоплюючи ініціативу в основного малюнку. Неординарна робота. Кому цікаво, подивитись ціни можна в закріпленому коментарі. З приводу покупок можна написати тут, в інстаграм або телеграм. Силка на них є в описі. Нещодавно я нарешті відкрила онлайн магазин. Покупки можна оформлювати і там. Силка також знаходиться в описі до цього відео. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей. Бувайте!